Друзі, ми знаємо, що наші діти зараз потребують чимало уваги, а ще, звичайно, певних занять, де вони можуть трішки відкритися, трішки порелаксувати, ну і, звичайно, дізнатися щось цікаве. Так, друзі, розповідаю вам інформацію про те, що в Вінниці діє дуже класний проєкт, який має назву «Вінок», і сьогодні до нас завітали його організатори. Давайте знайомитись. Це Катерина Ботвінік, менеджерка проєкту «Вінок», та Людмила Лисенко, майстриня проєкту «Вінок». Доброго ранку вам, дівчата. Доброго ранку. Розкажіть нам, будь ласка, про цей безкоштовний проєкт, про ці заняття, де діти реально можуть трішки відпочити, порелаксувати і от поринути у своє дитинство. Так, власне, у нас цілями проєкту було саме те, щоб діти відчули себе в психологічній безпеці з якимись абсолютно класними дорослими, які відгукнулися на наш запит моментально по Вінниці. І ось вони. Представник яскравий. До речі, в нас більше 15 майстрів, які дарують свою майстерність дітям. І проєкт народився через те, що ми вже з командою божевільної школи вже 6 років варимося так дуже активно в альтернативній освіті в Україні. І наші друзі у Франківську робили аналогічний проект і познайомили нас зі спонсорами, які підтримали цей проект. Це громадська організація «Смарт Освіта». У Вінниці нас підтримали «Загартовані серця». Всі, мабуть, знають «Загартовані серця». І фонд «Лайфстайл Кемпер». І утворився такий причудовий проект, де для родин абсолютно безплатно ви маєте доступ до 20 видів різноманітних занять – інтелектуальних, спортивних, творчих, декоративних. І ці майстерні ще відбуваються в різних локаціях. Тобто, якщо ви живете десь в центрі і вам незручно на Вишеньку, то ви можете обрати собі зручну локацію, зручний час і те заняття, яке вас цікавить. І що найцікавіше, що кожне заняття – це такий окремий майстер-клас. Тобто, ви не маєте записатись і вже ходити, як ці діти дуже люблять, да? Коли їх записують на заняття, вони потім мають 3 роки туди ходити. Відбути. А вони можуть долучитися сьогодні до ткацтва, до Людочки, завтра на акторську майстерність, а післязавтра на інтернет-грамотність. Тобто, це таке різноманіття. Влітку це був ідеальний формат, і вже більше 600 діток відвідали ці заняття. Це супер круто. І от зараз ми думаємо, як зробити це, як відповісти максимально влучно на запит батьківський дитячий на вересень вже на навчальний рік. Тобто цей подарунок, цей проєкт, то, що ми маємо змогу пропонувати такий формат у Вінниці, це виявилося не короткострокова, а довгострокова історія. Це взагалі, якби мені там 2 роки назад сказали, 2 роки тому, що в нас будуть абсолютно безкоштовні заняття такої якості і такого різноманіття у Вінниці для дітей, і не тільки для переміщених, а й для вінничан. Тобто це якраз та сама соціальна інтеграція, про яку ми теж мріяли. Я б сказала, так, камон. Не може бути. Ось так, дива трапляються. Так. Пані Людмила, розкажіть про те, ви майстриня, так, розкажіть, що саме ви навчаєте діток і які майстер-класи вони можуть відвідати? Насправді майстер-класів велика кількість. Я особисто веду ткацтво, веду в'язання гачком і веду макраме. І так як у мене є невеличкий досвід в'язання гачком і невеличкий досвід ткацтва, ми дуже класно проводимо час разом, ми спілкуємось, ми опановуємо якісь такі технології наших прапрапрабабусь. І, відповідно, діти розкриваються абсолютно з іншої сторони. Тому... Ну, от плетіння гачком, так, макраме, це певна медитація, це дитині потрібно забути про все і поринути тільки оцю цю справу. От, так? Дрібна моторика рук. Так, так. І не тільки. От вони завжди дивуються, я їм даю таймінг, тому що вони повинні відчувати час. А завдяки дуже шикарній локації квадрат, де я працюю, вони взагалі не чують ні сирен. Тобто сирену вони чують, але вони нікуди не повинні рухатися, вони розслабляються. І коли вони чують, я кажу, до закінчення залишилось 20 хвилин, в сенсі 20 хвилин. Куди час пішов? Тобто вони настільки так, вони настільки відпружуються, настільки вони здобувають друзів, вони вже організували свій клуб, дівчатка-підлітки, ті, що до мене ходять, у них вже спільна група, вони вже разом ходять на закупи. Тобто, ну дійсно, ми дивимося, наскільки їм добре стає, і радіємо, що можемо долучитися. Це така дружня атмосфера, де вони знаходять друзів, де вони продовжують спілкуватися. Ну це класно. Підкажіть, будь ласка, як проходять оці заняття, коли ось лунає повітряна тривога, тому що багато батьків дуже хвилюється з цього приводу. Так, у нас є 2 формати. Перший – ці локації в Вінниці, які відкрили свої двері для нас. До речі, їм величезна подяка, бо вони це роблять абсолютно чаріті, тобто без усіляких оплат з нашого боку. Це Квадрат, Місто з містів, Артинов і Колос. І вони пропонують свій простір, і всі ці локації мають укриття. І під час сирен, так, діти спускаються в укриття і продовжують заняття там. А також у нас є open-air заняття. Ми хочемо, щоб це було як найдалі від будь-яких можливих будівель. Тобто, якщо це дитячі походи, якщо це скелелазання, то це відбувається десь далеко від будь-яких об'єктів, які можуть стати цілями.
Тобто будь-які активності для дитини безкоштовно, кожен бажаючий і безпечні може відвідати, так? Кожна дитина. Так, абсолютно. Це просто форма реєстрації. Батьки реєструють дитину на заняття і приходять, і все. Більше від родини не потрібно нічого. Так, ніяких документів, там відбитків пальців, танців бубном. Довідку, так, якусь певну ще. Абсолютно. Просто реєструйте, ніяких більше зусиль. Так, кажіть, де вас можна знайти, аби батьки вже реєструвалися, аби вже знаходили для себе потрібне заняття? У нас є сторінка у Фейсбуці. На цій сторінці є посилання на форму реєстрації. Там є номер телефону, за яким в нас є адміністратор, яка відповідає дуже ретельно, я не знаю, да, на усі дзвінки і контактить з усіма родинами, які зареєструвались, формує списки на заняття. Тобто у нас є відкриті контакти, з нами можна контактувати і приходити на заняття, ми будемо тільки раді. Так. І ще я хочу уточнити, що в нас щосуботи оновлюється реєстрація, тобто це не разова акція для батьків, я зареєстрував тебе на півроку. Тобто це можливість навіть для людей, які проїздом в Вінниці. І якимось чином почули цю інформацію. І вони хочуть долучитися, і в них є можливість одноразово прийти, ми завжди раді будемо міг бачити, і заняття сплановані таким чином, що дитина отримає максимум задоволення за один раз. Наприклад, ми коли подорожували з дітьми нашої школи божевільної, ми завжди намагалися знайти клуб настільних ігор. От ми у Львові, у Києві були в таких клубах, і ну, якби ми платили гроші за те, щоб завітати до такого клубу. Зараз люди приїздять до Вінниці, о, вінок, 2 години настільних ігор. Зареєструвалися, прийшли і мають безкоштовно такий самий простір. Так, неймовірно. Скільки у вас таких занять відбувається на тиждень, щоб наші батьки орієнтувалися і розуміли, що можуть відправити свою дитину до вас? У нас кілька занять на день, тобто 3-4. Це кожного дня? Так, щодня. Щодня. О, Боже, ви святі люди. У нас є ще свята Віка, але вона тут присутня умовно, координаторка проєкту, і докладає дуже багато зусиль, ми їй супер вдячні, вона вкладає купу своєї енергії, а в неї є, ух, цієї енергії можна ще генератор там відключити. Віки, не кажи. Так, які віком, так, яка вікова категорія є, яких діток берете? Ми беремо всіх діток шкільного віку, це 6-16 років, власне, Єдине обмеження, яке може бути, це техніка безпеки. Угу. Тобто, якщо на майстер-класі використовуються якісь гострі предмети, так тоді буває. Да, так буває, і ми тоді ставимо обмеження, що з певного віку, там з 8 років, з 10 років, ну скили лазіння з 10 років, просто тому що обладнання розраховане на дитину певного зросту. Ну, зрозуміло. Ось, так. Але для будь-якого віку є широкий асортимент, і навіть іноді на майстер-класах ми при реєстрації вказуємо, то у мене ткацтво двічі на тиждень, один раз для старших. Більш складні завдання і один раз для початківців. Так, одна дитина може записатися відразу, наприклад, на декілька ваших так. занять. Абсолютно. Це не є були проблема. Навіть випадки, коли записувались на заняття, які йшли паралельно. Ми телефонували, казали, якби, ну, проблемка. Ці заняття в різних локаціях. Ви вже могли бігати поміж кімнатами, але це якби в різних кінцях міста. Так, записується. І я так зрозуміла, що заняття, вони є кожен раз різні, тому дитина, навіть якщо буде записуватись на те саме макраме чи на те в'язання гачком, то воно буде вже щось інше. Будете подавати так, якийсь так. матеріал. Mm-hmm. Абсолютно. Так. Так, ну і мені здається, що це така гаряча пора, коли вересень, і багато, ми знаємо, що діток, так, хтось буде вчитися онлайн, хтось буде вчитися дистанційно, і їм потрібно десь подіти свої сили, вони можуть з радістю прийти до вас. Розкажіть, будь ласка, ще є які напрямки, аби там почули мами, бабусі, дідусі. Ну, давайте скажемо, дивіться, спорт, легка атлетика, теніс, дитяча йога, туризм, скелелазання, декоративні, бісероплетіння, макраме, ну, все, що перерахувала Людочка. Ткацтво, миловаріння. Так, миловаріння, дуже прикольна штука. Так, малювання, власне. Малювання 2 види. І, да. Декоративна майстерня, яка взагалі просто ви робите якийсь декоративний виріб, і він готовий, ви його забираєте з собою. Це моє улюблене про заняття. Що ви це... Скільки у вас майстрів працює, що ви організовуєте таку колосальну роботу? Ну, я точно не скажу, але близько 15. І кожен готовий приділити час, так? Кожен приділяє час, так. Є ще інтелектуальні майстерні, наприклад, там інтернет-грамотність. Ми взагалі думаємо, що ми з вересня зробимо більше занять, наближених трошки до шкільної програми, бо ми розуміємо, що в батьків починається вже цей наш звичний... Мандраж. О, божечки, вересень! І ми, мабуть, так переформатуємо якусь кількість занять, ми переформатуємо розклад так, щоб це було зручно, щоб це було ближче до вечірнього часу, щоб більше задіяти
мати вихідні дні, щоб діти могли долучатися, продовжувати долучатися, навіть якщо в них живі уроки онлайн, а щоб вони могли знову до нас доєднатися. І так ми точно будемо робити для молодшої школи таку підтримку з повітря, бо батьки дітей з молодшої школи, вони ще більше хвилюються за те, що діти вчаться онлайн. Коли в тебе дитина вже в 6 класі вчиться онлайн, це таке. А коли дитина йде в перший клас і одразу онлайн, зрозуміло, що для батьків це великі виклики. Тому ось ми будемо просити наших знайомих вчителів підтримати, зробити таку підтримку для молодшої школи. Ну, це неймовірно. Дякуємо, що ви сьогодні завітали, що ви поділилися усім найцікавішим. Я впевнена, що після сьогоднішньої нашої розмови у вас побільшає поцілювачів, клієнтів. І нехай так воно справді буде, тому що дітки, вони мають розвиватися, мають навчатися чомусь новому. Тому дякую вам. Я чисто від себе вам дякую. І нагадую нашим батькам, нагадую дідусям, бабусям, хто хто нас зараз дивиться, що заходьте на Facebook-сторінку Вінок. Так. І переглядайте, що вам найбільше до вподоби. Там і реєструйтеся, і, звичайно, відправляйте своїх діток, аби вони навчалися чомусь цікавому.